На Луганському напрямку під обстріли потрапили наші позиції на Бахмутській трасі, у Кримському та поблизу Попасної. Про останні події на цій ділянці фронту розкаже наш кореспондент Руслан Сміщук. Тут ми спостерігаємо перельот міномета 120-го калібру. Досить повезло, що вона війшла глибоко і майже ніяких ушкоджень не нанесла. Так, по всьому фронту нашої позиції можна спостерігати прильот 82-го калібру і 120-го калібру. Українські позиції під Попасною. Навпроти на горизонті окупований Стаханів. Земля навкруги рясно всіяна вирвами. Бійців тут обстрілюють постійно. Нещодавно в бойовиків відбулася ротація. Тоді гатили з особливою силою. Вчора було запрошено тишину, ми зі своєї сторони дотримуємося. Ну, а днями перед тим, звичайно, та противник застосовував і міномети і різних калібрів, і ствольну артилерію. Було достатньо напружено, але в той час у них проходила ротація. Зараз вони вже так заспокоїлись. Заспокоїлися – це коли обстрілюють поодинокими мінами та реактивними гранатами, як от сьогодні вранці. Було чути два приходи, два звога і дві міни прилетіло. Ну, доволі так було. Трошки чутно. Нам в недавнім часі об'явили, що в нас повна тишина, але все одно вони її не дотримуються. Сьогодні, вчора вечором і сьогодні зранку прилітало СПГ, міни. Неподалік від цих позицій хутір Новоолександрівка. Він фактично в сірій зоні. Сьогодні по ньому влучили бойовики, проте перевірити, чи є постраждалі, військові не можуть. Усе прострілюється, а в самому хуторі може бути засідка. Попали навіть по жилому будинку в селі. Як там всі цілі чи живі, не знаю. Вона сіра зона. Там живуть мирні люди, тобто там нема наших військ. Час від часу заходять їхні. Іноді з хутора ворог веде обстріли. Тоді військові просто перечікують їх у бліндажах, адже відкривши вогонь у відповідь, можна поцілити у мирних жителів. Руслан Сміщук, Даніель Косаковський та Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер».